Мусівського інтернату з тією метою, щоб цей заклад був інтернатного типу. Це нам дає можливість використовувати освітню субвенцію державну не через місто напряму і принаймні не допустити цієї заборгованості, яка можлива. Інша складова. Залишок освітньої субвенції, яка є, ми можемо використати на придбання. Придбання. Музичні інструменти. Музичні інструменти. Ви питаєте алгоритм. От я відповідаю, так? Отже, перший крок. Другий крок. Навіть паралельно. Те, що ми працюємо з містом все-таки над питанням школи. Якщо ми чому говоримо зараз придбання? Тому що музичний інструмент, комп'ютер можна перенести в будь-яке приміщення. Правда? Отже, в даному випадку ми все-таки продовжуємо працювати над тим, щоб місто дало згоду на те, щоб школа мистецтва знаходилася в одному з приміщень міста Тернополя. Тому що буде відверто, всі працівники, за винятком одиниць, майже усі діти, за винятком десятків, є жителями міста. Раз. Друге, якщо ми виходимо на те, що... Тобто, вже тепер два напрямки. Та, якщо місто дає нам цю школу, то ми її максимально будемо пристосовувати до того, щоб це була школа інтернатного типу. Тобто діти мають мати круглодобове перебування. Я прошу, що перебуваю, йде мова про якусь конкретну школу? У вас є бачення, яку школу ви в даному випадку говориться про 21-ту школу. Це було озвучено. Ви говорите, що не хвалити варіант. Це говорите знову тепер. На останньому засіданні, мені додосились, я не буду додосились. У мене є запис, і вони всіх записів. На даний час міська рада нам сказала, що вона не може дати, але ми не закрили двері. Ми продовжуємо говорити, тому що інших виходів у нас немає. Тому що нас теж не влаштовує добудова над будову. Отже, ми тоді працюємо з цією, допустимо, 21-ю школу для того, щоб вона була відповідальна під інтернатний заклад. Не вдається нам змісту, ми тоді розбудовуємо саме цю школу на Медовій 5. Проводимо реконструкцію приміщень з тим, щоб там максимально забезпечити дітей навчальними класами. Є вже десь попереднє бачення, скільки це може коштувати і, власне, коли би тоді вдалося почати ті ремонтні роботи? Так, я розумію. Я не хотів би бути голослівним в даному випадку. Є архітектори, є люди, які в цьому компетентні. Є, зараз є маса можливостей з легких конструкцій це робити. З нашого боку, ми готові до того, що оскільки зараз створена комісія про саме аварійність гаражів, які знаходяться на території школи, і це несе загрозу для дітей, ми готові зараз, будемо їхати, будемо дивитися і будемо визначати їхню долю. Отже, в даному випадку ми беремо цілий комплекс будови і тих гаражів, що ми можемо, зрештою, архітектор придумав, переходи і так далі. Отже. Що стосується саме Струсова, як сказала вже Юрій Зіновський. Я ж перепрошую, по часу, бо збудова тоді би коли могла початися? Ну, дивіться, ми будемо старатися, щоб це, якщо нам нічого не вдасться, тільки лишається розбудова, це будемо орієнтуватися на 2019 рік. Але тоді вже треба розробляти проєктно-кошторисну документацію. Обласна рада готова дати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Але я аналізував документи, де були розробки. Була розробка. Я просто почекайте, будь ласка. Нормативні документи на добудову.